На Запоріжжі восьмикласник отримав струс мозку. На уроці фізкультури рідні запевняють, м'ячем в обличчя йому поцілив вчитель. В школі все категорично заперечують. Чия правда і як далеко зайшов конфлікт, мої колеги розкажуть. То був звичайний урок фізкультури, каже Данило. Діти старших та молодших класів грали в баскетбол. Данило кинув м'яча, але він відскочив від кільця та поцілив у голову учневі. Той поскаржився вчителеві, який, недовго думаючи, жбурнув м'яча в обличчя Данила. Вже вдома хлопцеві стало зле. Помню, вже визвали скору, мене відвезли в лікарню, осмотрели, сказали, що у мене стресіння мозку. 6 днів Данило провів у лікарні, розповідає його старша сестра Вікторія. У жінки 5 дітей, але брата не залишила і після смерті батьків оформила над ним опікунство. Коли на Донбасі почалися бойові дії, всі разом переїхали до Запорізької області. Спроба родичів розібратися в інциденті вчителя здивувала. Я не знаю, чого сотрясіння мозку його. Я б його не бросав. От мене м'яч скочив, ми сиділи на скамеєчці рядом. На боці вчителя фізкультури і директор школи, до речі, його дружина. Проте, додає, фізрук покараний, отримав догану. Але не за свій вчинок, а за те, що не догледів за дітьми на уроці. Що я ще можу зробити? Що я повинна на моєму місці робити? Уволити вчителя? Ну, це ж урок фізкультури. Мені б краще було, якщо б він вдома сидів. Ну, вчитель хороший. Опікуни Данила кажуть, мало того, що педагоги навіть не перепросили в дитини, родині почали дзвонити із соціальної служби з погрозами. Ребенок знаходиться під опікою. Ви переселенці, у вас ненормальні умови життя. У вас багато дітей, багатодітне, муж не працює, ви не працюєте. В общем, ви не такі, ви плохі, ми заберемо у вас і дітей, і ребенка під опікою. Та в місцевій службі у справах дітей від таких погроз відхрещуються. Далі таких розмов не було. Взагалі. Наша задача, навпаки, була зробити те, щоб дитина проживала спокійно в сім'ї і щоб її права не порушувалися. Опікуни Данила написали заяви в поліцію та прокуратуру, але кажуть, у діях фізрука там злочину не вбачають і розслідувати інцидент не квапляться. Утім, родина хлопця ще сподівається, що правоохоронці таки переглянуть справу і вона дійде до суду. Андрій Кравець, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Новини телеканал «Інтер», Запорізька область.